у суботу. Вибачте, будь ласка, ви точно сюди? Його знає вся країна. На даний момент знають мене, да, от як ведучого, як юмориста. Але о 19-й. Життя показала, що не потрібно упускати можливості, які нам дає судьба. Дядя Жора почне... Дівчатки за мною. Співати. Що ж він влаштує? На сцені X-фактора.